Служба безпеки України оприлюднила аудіозаписи розмов людей, причетних до вбивства депутата Горлівської міськради Володимира Рибака. Як ми вже розповідали, Володимира Рибака 17 квітня викрали четверо невідомих у камуфляжах та масках, а 19 квітня його закатоване тіло знайшли у річці Торець. Правоохоронці одразу заявили, до вбивства Рибака причетні офіцери російського спецназу Ігор Стрєлков та Ігор Безлер, а також самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов. Саме вони керували викраденням та вбивством Володимира Рибака. Це випливає із аудіорозмов, перехоплених співробітниками СБУ. Зайди внутрі горосполкома, там бурагозить Рибак. Зайди внутрі горосполкома, там бурагозить Рибак. Там люди його намагаються здержувати. Отпрессуйте его, смотрите, пацаны, отпрессуйте его немного в свою машину и вывезите куда-нибудь подальше. Згодом до самопроголошеного мера Слов'янська В'ячеслава Пономарьова зателефонував російський офіцер Ігор Стрєлков. Він дав вказівку знищити тіло Володимира Рибака. Слава, алло. Слушай, ты, пожалуйста, реши вопрос с Жмуром, чтобы его сегодня, чтобы его побыстрее от нас уволокли. Что он тут лежит, воняет? Церемонитися з тілом Володимира Рибака не стали і викинули у річку Торець.